знову груба гра, як врізали зараз Фаупалі. І сам Сапай отримав пошкодження в цьому епізоді. Сапая жовта картка вже була. Просто в ногу Сапай зіграв Фаупалі. Жовта і червона. Сапая була жовта картка у першому таймі. І ми цей момент показували. Спеціально на ньому акцентували увагу. І маючи жовту картку в своєму пасиві, звичайно, так грати не можна. Вадим Сапай зараз підвів свою команду. Вилучення на 68-й хвилині. Вибачте, будь ласка, проковтнув одне слово. Ну, в нас сьогодні не найпростіші умови.